Вибух, якого вже не буде. Спецслужби Німеччини запобігли масштабному теракту, який готували троє біженців з Іраку. Підозрюваних заарештовано. Усі деталі знає Тетяна Логунова. Гучний арешт на півночі Німеччини. В землі Шлезвіг-Гольштейн затримали трьох чоловіків. Їх підозрюють в підготовці масштабного теракту з ісламістських мотивів. Правоохоронці стежили за групою кілька місяців і вдалися до арешту, лише коли зібрали достатньо доказів їхньої злочинної діяльності. Усі затримані – біженці з Іраку. Вони прибули до Німеччини кілька років тому. Отримали притулок і оселилися на півночі країни. І, як стверджують силовики, згодом почали планувати напад. Де саме мав відбутися теракт, правоохоронці сказати не можуть. Але відомо, що затримані планували виготовити саморобну вибухівку і використати під час нападу автівку. За нашими даними, затримані вже були готові скоїти теракт. Але де і коли він міг статися – інформації немає. Ми припускаємо, що з конкретною датою і місцем атаки на момент затримання вони ще не визначилися. Міністр внутрішніх справ уже подякував правоохоронцям за пильність і закликав німців бути уважними. Хочу нагадати, що в нас, як і раніше, найвищий рівень терористичної загрози. Це означає, що напад може статися будь-якої миті. Ми робимо все, щоб захистити наших громадян. Силовики тим часом намагаються з'ясувати, чи були затримані іракці членами якогось терористичного угруповання, чи діяли окремо. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».